Вітаю всіх, хто слухає і дивиться Громадське радіо. Мене звати Катерина Мацюпа, я хелс-коуч і ведуча програми «З понеділка». Програми про те, як комфортно почуватися у власному тілі щодня або прагнути до цього стану. І гостя сьогодні у студії Громадського радіо – це лікарка-дієтологиня Тетяна Лакуста. Тетяна, вітаю. Добрий день, дуже приємно, дякую за запрошення. Дуже дякую, що завітали, я дуже чекала цієї розмови. Отож, почнемо з такого стандартного питання, яке я задаю всім лікарям, які приходять до цієї студії. Схуднути, модифікувати спосіб життя. Чи пишете такі рекомендації своїм пацієнткам-пацієнтам? Ви вирішили зайти з козирів прямо таких. Я не пишу особливо, тому що я розумію, що, по-перше, модифікувати спосіб життя – це може бути коректною, дійсно, порадою, але для середньостатистичної людини, якщо її запитати, що це таке, це будуть такі рандомні відповіді, які досить далекі від істини. І одна людина це буде думати, що їй треба ходити там залізо таскати в зал, а інша думати, що там після шостої не їсти. Тобто треба давати конкретні поради після того, як ми знайшли конкретні проблеми в тому способі життя, що призвело до проблеми, так? Тому, якщо хочеться реалістичного, дійсно, якоїсь поради, то треба і давати їх вже. А на рахунок схуднення, це ж вже проблематика, яка виникла після певної сталої, наприклад, там порушення такої ж там системи харчування або там сну і так далі. Тобто давати теж раду, не впливаючи на першу причину, це якби не дуже вірно, коректно. Поки ви відповідали, я подумала, що а хтось, коли почує, що треба модифікувати харчування, одразу уявить, що треба перейти на яблука або їсти один салат. Їсти один салат корисно, як дієтологиня? Поясніть, будь ласка. Так, звісно, ні. У нас є норма клітковини певна, яку ми маємо вживати, і якщо ми її перевживаємо, переспоживаємо, то в нас є схильність до здуття, до спазмів, до перерозмноження бактерій, і взагалі, ну, це зовсім не ок, і частина людей загалом при споживанні одних салатів починає потім, як це не кажу, крім нутритивної проблеми, просто як впливає на кишківник. Вони можуть мати порушення вже стану кишківника і потім, відповідно, лікуватись від цього, і це теж не ок. А якщо казати про загалом про організм, це ж дуже-дуже суттєвий дефіцит калорій, який потім дасть дефіцити вітамінів, мінералів, білків, жирів і так далі. Тобто клітковина – це тільки один компонент. І все. Дуже багато зараз в соціальних мережах і загалом, мені здається, скрізь можна почути таку тезу – треба їсти більше клітковини, їжте більше клітковини. І я розумію, що, ну, з одного боку, це ніби така і непогана порада, але це ж залежить, кому ми її говоримо. Якщо ми говоримо це людині, яка звикла там бачити овочі тільки як якусь прикрасу десь там, десь на колись, тоді це дійсно справедлива порада, але дійсно, як ви зазначили, якщо клітковини буде забагато, то буде здуття, як мінімум дискомфорт. А це ще може призвести і до якихось інших проблем. Але ви вже зачепили тему про те, що якщо їсти тільки один салат, то це суттєвий дефіцит калорій. І тут я хочу таке уточнити. А от коли ви чуєте таку фразу від пацієнтів, по-перше, чи часто ви її чуєте, уточню? Я їм один салат або майже нічого не їм і поправляюся. Чуєте таке деколи? Не деколи, це 80% звертань, коли люди, ну, не тільки салати, загалом замало їдять під свої потреби і стикаються з проблемою, що схуднення неможливо вже в будь-якими, тобто ще більше зменшують їжу, суттєвіше, ще більше додають спорту, вага не йде, і людина вже звертається, тому що вона вже все нібито в її уяві спробувала і нічого не допомагає. Але ж тут питання в тому, що вона не пробувала більше їсти для того, щоб худнути, тому що система якби ламається в мозку, як це всюди кажуть, на піввідра менше їсти, а тут є, треба більше їсти. І тоді весь час консультації кладеться на те, щоб довести людині, що треба їсти більше і чому так треба, так. Можете пояснити, як це працює? Ну, дійсно, їсти більше і худнути. Ну, це ж стається, ну, що це таке? Як це працює? Є
таке поняття медичне, як метаболічна адаптація, яка загалом от і проявляється у людини. Тобто схуднення не є лінійним процесом. Ми їмо, їмо менше, і потім рано чи пізно в нас, в народі, то ще кажуть, плато. Оце, щоб ви розуміли, або, знаєте, всі розуміли, що це таке. Та? Тобто це фаза, коли організм вже не може такими ж темпами так швидко, як очікувалось, скидати вагу. І тоді, якщо йде дуже ставлення до ваги, скажімо так, знаєте, як гонять до якоїсь там дати або до якогось розміру, не зважаючи ні на що, ту вагу, так, або там є тренерка якась, або там масажист, та й лікарі, які кажуть, там кожної неділі приходиш до мене, там, або понеділка будемо зважуватися, обмірятися, от через таке директивне, дуже негнучке ставлення, та, то людина постійно якби гонці, знаходиться за вагою. І коли вага перестає йти рано чи пізно, людина починає, і куратор цієї людини, і людина нервує. І що роблять? Зменшують ще більше вагу і вганяють ще більше метаболічну адаптацію. Це адаптація, знову ж таки, організму фактично від голодної смерті, якщо казати по-простому. Тому що в нас є еволюційні механізми, запобіжники, для того, щоб людина... Це розвинулося ще еволюційно дуже давно, коли ми були печерними людьми, коли в нас були сезонні епізоди великої кількості їжі, по типу там осінь, літо, коріння, фрукти, овочі, це можна було знаходити, ягоди. І зима, вона більш голодна, коли-неколи щось вполювали, мали здобичі, потім місяці могли бути без їжі. І для того, щоб люди вижили, от вмикалися ці такі древні механізми зупинки ваги, призупинки, щоб вона не скидалася шаленими темпами. У частини людей з генами анорексії, ми знаємо, що це генетична хвороба, в них є не дуже сильно працюють ці запобіжники, і вони можуть швидкими темпами, швидшими, ніж інші, скидати вагу. От, тому, відповідно, для того, щоб виходити з цієї метаболічної адаптації, нам треба або призупиняти процес схуднення, тобто казати, окей, ми маємо взяти паузу, там, декілька місяців відпочивати від гонки, да, за цією вагою, просто жити своє життя, далі їсти, як ми навчені вже були в процесі якби зниження ваги, і дати організму відпочити від такого дефіциту калорій, щоб організм не був в цій енергозберігаючій функції. А далі, відповідно, ми можемо пробувати далі заходити на невеликі дефіцити калорій. Не давати там, як дають деякі люди, дуже сильні там дефіцити, такі, що от вони їдять салати, як ви кажете, тільки, а ми даємо помірні дефіцити, тоді організм не відчуває сильного голоду і не так швидко адаптується до нього. А от, ну, для тих людей, хто, так знаєте, в темі, хто рахує дефіцити калорій, прошу сказати, от помірні дефіцити для вас це які? Це 200 калорій, чи це там 10% від раціону, чи це якісь інші так, цифри? Так, приблизно такі, це може бути там 10-15%. Коли є дуже велика дійсна вага, то дуже велика, я кажу, це там 120-130 плюс, там, відповідно, і вище, то ми можемо давати більше дефіциту калорій. Але, ну так, але для більш середньостатистичної людини, то це приблизно так, як сказала. Тоді це раціон буде досить необмежувальний, так, тобто людина може туди внести і смаколик якийсь, і купу вуглеводів їй комфортних. І це буде вільний раціон харчування, і людина буде, знаєте, жити своє більш-менш звичне життя. Кажу більш-менш, тому що все одно на якусь модифікацію ми йдемо, та не можна робити все те, що ми робили, і худнули без зовсім всіляких змін. Я коли працюю зі своїми клієнтками, я теж дуже часто стикаюся з метаболічною адаптацією і зі страхом їсти більше. Частіше це жіноча проблема, хоча в чоловіків теж таке зустрічається. І коли я спілкуюся, ну, приблизно так, як ви описали, з людьми, люди кажуть, ну, добре, але як же я схудну? Я ж зараз почну набирати. І я тоді пояснюю людям, що так, дійсно, коли ви їли дуже мало, а зараз почнете їсти трохи більше, може бути така ситуація, що ви можете трохи набрати. Але це певна плата за це, за стабілізацію нашого стану, а потім вага буде йти поступово вниз. Хтось на це погоджується, в когось бере дуже сильна тривога, і він на це не погоджується, і потім я бачу, що йде там на якийсь черговий марафон.
І тут у мене таке питання, як, можливо, краще, оптимальніше комунікувати з такими людьми? Чи важлива тут психотерапія, як би ви сказали? Ви і так дуже коректно, скажімо так, говорите, от все, що ви пояснюєте, це досить адекватне пояснення, дійсно, тому що людина робила певні дії. Вони, в принципі, досить були деструктивні дії, якщо вага почала якимось чином там вже не змінюватися, навіть збільшуватись, бо частина людей набирає вагу на метаболічній адаптації, та, за рахунок там набряків багато набирається. То ви дуже вірно кажете, я теж кажу, що за все треба платити в житті, на жаль. І дійсно, якщо ми не зробимо цей крок, у нас немає інших варіантів, тому що ще менше занижувати кількість їжі – це зовсім недоцільно. Ми нічого не отримаємо з цього, просто будемо топтатися на тому ж місці, що й були. І дійсно, майже не всі, а я не знаю тих, хто не набирав, скажімо так, вагу, та після виходу з метаболічної адаптації вони набирають вагу. І так, дійсно, це плата, потім вага стабілізується, потім з нею можна працювати на зниження. І це нормально, що якась частина людей не хоче працювати з вами після цього, тому що вони ж прийшли з запитом на схуднення, а тут ви кажете, ага, ми зараз ще більше набирати будемо. Люди, та, бояться, це нормально. А розкажіть ще, будь ласка, таке, от в процесі схуднення, чи грає роль інші фактори, окрім їжі? Звісно, якщо казати коротко. Я б зараз би сказала про вживання алкоголю, тому що це дуже нагальна проблема під час війни. Чим менш людина свідома до корекції ментального стану іншими способами самопідтримки, тим більше вона буде споживати алкоголю. Тому що ми всі виснажені вже третій рік, вже точно люди так адаптувалися, але все одно ми втомлені. І чим більше, звісно, ще додається, у нас же є, крім війни, ще наше життя додатково з нашими родинними проблемами, робочими. І чим більше додається додаткових проблем, тим більше ми втомлюємось, порушується сон. Десь собі треба допомогти за рахунок алкоголю заснути часом, десь розвантажитись під вечір. Там, де є алкоголь, це, по-перше, ну, якщо там просто бухгалтерію підбити, це є додаткові калорії, рідкі калорії, які заходять дуже легко, і під них втрачається жвальовий контроль додатковий. І коли споживаєш алкоголь, звісно, тоді збільшується апетит, бажання щось під'їсти, ще отримати більш дофаміну від їжі. І це нормально. Тут просто, знаєте, чи ця поведінка приведе нас до наших цінностей, наприклад, там зниження ваги, покращення стану здоров'я, таке інше. Покращення ментального стану. Так, ну, тобто, якщо ні, очевидно, то якийсь треба інший спосіб це робити. І, ну, це, знаєте, як не всі в добрий спосіб можуть з собою обходитись, тому що вони не навчені, бувають... Люди просто не знають інших можливостей, тому що був такий паттерн поведінки в родині, у знайомих, всі так роблять, і це норма. То так, це дуже велика проблема зараз в Україні. А далі я би ще назвала порушення сну і загалом ментальні розлади. Тому що людина може приходити по схуднення, не знаючи, що в неї депресія. І це дуже часто зараз. До війни це було досить проблема велика. А зараз в часі війни я не пам'ятаю, ну, ладно, пам'ятаю, але це там 5% від загалом от в часі війни до мене приходять люди без ментальних розладів. Досить-досить мало, скажімо так. У нас в клініці психіатр, то це один з найпопулярніших лікарів по завантаженості зараз. Тому, так, я думаю, це суттєва проблема. Ну, і якщо говорити про фізичне навантаження, воно теж важливо, але не можу сказати, що воно першочергове. Дійсно. Особливо додане. Якщо говорити про неспецифічне фізичне навантаження, прогулянки, походи в магазини, прибирання – це основне, що має бути. От, тому що, знаєте, як люди з доданим фізичним навантаженням, в чому є проблема? Сходив 2 рази на тиждень або 3 рази по годині, а потім приріс до стільця і сидиш. Та, тому що, ну, маєш там роботу, дійсно. То краще от
годинку рухатись загалом, так от щось робити. Угу. Сон. Сон також важливий, і він буде впливати на схуднення, наприклад. Та? Тобто він ж може його, ну так, грубо кажучи, блокувати, якщо у нас є хронічний дефіцит сну. Ми тоді будемо повільніше худнути, вірно? Так. Після того ще є компенсаторна поведінка серед дня, тому що є відчуття знесиленості завжди після сну, є сонливість, і ми ж не можемо завжди, знаєте, там лягти, поспати, коли нам хочеться. У нас є далі інтенсивність життя, певно, і чим вища інтенсивність, тим менше можемо зупинитися, загальмуватися в моменті, там, перепочити. Та? Тобто ми маємо її підтримувати, а з дефіцитом сну ми хочемо себе чимось ще підтримати додатковим. Що це бувають? Будь-які смаколики, будь-яка енергетики, кава з чимось, перекуси. І в такому стані ми менш маємо сил піклуватися про себе. Це теж адекватно, якби і очікувано, що коли я недоспана і я маю купу роботи, я буду робити роботу, тому що я маю певні обов'язки, да, перед іншими, наприклад. А потім я вже буду думати про те, що собі приготувати, коли поїсти, коли там себе вигуляти на вулиці. Розумієте? Угу. Про що? Да, цілком розумію. Я думаю про таке, що раніше, ще роки, мабуть, 7-8 назад, коли я чула слово дієтолог, дієтологиня, я перш за все думала, що це лікар, який займається виключно схудненням. Я знаю, що багато моїх знайомих, друзів теж думають, що якщо лікар-дієтолог, це той, хто займається схудненням. Але бачите, як виходить цікаво, сьогодні ми вже поговорили про метаболічну адаптацію, і це таке явище, яке означає, що людину треба годувати більше. Тобто виходить ситуація, що людина може прийти до дієтолога, щоб схуднути, а дієтолог скаже, вам треба більше їсти. Але є ще інша історія. Є ще історія розладів харчової поведінки, з якими Тетяна дуже гарно працює. Я дуже вдячна, що ви працюєте з цим, що ви це робите так, як ви це робите. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, що почали працювати з розладами харчової поведінки? Коли я почала працювати дієтологом, то я перевчилася з іншого фаху лікаря, лікарського фаху, і я, ви знаєте, звісно, повчилася обмежувальному підходу в дієтології, тому що коли я почала працювати, в принципі, інших підходів ще не було на нашому пострадянському ринку навчання. Тобто всюди менше їсти, більше спорту, і будеш ти щасливий. Менше їж, більше рухайся. Так, тобто стандартна ця ситуація з розвантажувальними днями, все таке, тобто повний треш, угар і лють. Оце мій був початок шляху. Але я почала розуміти, що, по-перше, я не можу, коли я розпитую людину, і вона розповідає, там, що в мене там поганий сон, я переїдаю. По-перше, в мене є співчутливе ставлення до людини, і я не можу їй казати там, мамі двох дітей без чоловіка, просто менше їж, коли вона, це, знаєте, смаколик ввечері, це єдиний там 20 хвилин часу на себе. І я почала розуміти, що це вся моя робота, це якась повна туфта, якщо казати по правді. І, по-перше, були ж дуже великий відсоток невдач. Тобто я щось робила, якийсь період був там полегшення для людини, а потім все поверталося, тому що обмежувальна харчова поведінка. І так я в цьому поварилася, не знаю, може там до року. І я паралельно з тим навчання мала свою особисту психотерапію. І коли я почала розуміти щось про себе більше, відповідно, я стала розуміти, що треба давати людям і в такому напрямку теж. І за рахунок того, що я поєднала знання психотерапевтичні, і потім ще повчилася в тому напрямку, і мала велику медичну базу, я для себе поєднала, що є ментальне здоров'я, є соматичне здоров'я, і тільки об'єднуючи їх, ми можемо вивести людину на шлях загалом адекватного здоров'я. І коли ми лікуємо щось одне, то, відповідно, інше недоліковане лишається, і людину потім це тягне, як, знаєте, як вантаж на дно річки, якщо не вилікуване щось додаткове.
О, ви дуже гарно таку вжили таке порівняння, тому що коли я була в розладі харчової поведінки, і коли я розуміла, що це він і що мені треба з цього виходити, у мене було десь таке відчуття, наче мене затягує чорна діра. Так що воно таке правдиве. А таке питання: чому для пацієнтів з розладом харчової поведінки важливо звертатися до психіатра? Тому що це психіатричний діагноз, якщо почати з цього. Тобто це діагноз, який там в класифікаторі хвороб стоїть F-категорія, це категорія психіатричних діагнозів. Якщо, відповідно, ми будемо, ну, хто її має лікувати, діагностувати, її має там лікар-психіатр, як там виразку гастроентеролог, наприклад. Але її можуть діагностувати первинно будь-хто, сімейні лікарі, терапевти, до кого й та людина звернулася і хто зміг побачити цей діагноз. Тому що, ну, це проблема, що в Україні, як і в світі загалом, не дуже можуть діагностувати у людей ці захворювання, тому що про них мало, в принципі, говорять. А їх є дуже багато. І тоді, відповідно, у людини є різні з розладом харчування ступені важкості. Є дуже легкі, направду, коли вони тільки почали розвиватися, або коли людина сама змогла це зробити, і вона вже десь на виході є, і тоді можна обійтись без психіатра, коли в неї є доволі багато ресурсу працювати ще самостійно. А є вже середньоважкі і важкі, коли людина вже знесилена в тривалому розладі, хронічному, або дуже є додаткові, доволі серйозні ментальні захворювання. Наприклад, там клінічна депресія, біполярний розлад, розлад сну будь-який, де приблизно 70+% людей з розладами харчування супутні ментальні розлади. І тому психіатр їх може адекватно діагностувати, призначити лікування відповідно так, щоб там стишити апетит, підвищити апетит, якщо потрібно, покоригувати сон. Тобто дати людині можливість отримати позитивний досвід коригування. Тому що коли без ліків і дуже мало сил, є багато упереджень про їжу, про себе, про поведінку будь-яку, то, відповідно, зміни мінімальні відбуваються, тому що викарабкатись немає. Знаєте, як це відштовхнутися від дна і почати спливати, дуже до цього дна треба довго плисти. І сили закінчаться, поки до цього дна допливеш самостійно. І, відповідно, сили закінчуються, росте зневіра в себе, в лікарів, все навколо, що є навколо. І людина, відповідно, уходить знову в розлад. Там хоче зрозуміти, зуміло було, як з цим жити. А тут ви щось мені пропонуєте, взагалі тривога росте, незрозуміло, що буде. Тому психіатри дуже допомічні, я їх застосовую в своїй практиці, скеровую пацієнтів дуже багато. Я думаю, що частина нашої аудиторії, коли чує слово анорексія, може уявляти таку якусь дуже худу дівчину, ну, як правило, дівчину, так, в якої там світяться кістки і щось таке подібне. Але ж є ще атипова анорексія, коли є нормальна маса тіла, або навіть маса тіла може бути за ІМТ висока, але в людини буде діагноз атипова анорексія. Можете розказати трішки, що це таке? Атипова анорексія – це один з видів розладів харчування, який не відповідає основному критерію нервової анорексії – це низька маса тіла. Тобто у людини з атиповою анорексією може бути ожиріння будь-яких ступенів. І або там нормальна вага, або там трохи вища вага, ніж норма. І при тому, при всьому, людина дуже мало їсть, це, що ми говорили, тобто вона знаходиться в метаболічній адаптації, але вона має дуже великий страх перед ще більшим набором ваги, або вона робить будь-які деструктивні дії для того, щоб худнути, і вбачає загалом свою цінність у вазі. Тобто я буду для себе цінна і для всіх інших, і я буду любима, я буду там будь-які такі упередження, що я буду в плюсі, якщо я буду худа. От, тобто коли будується самооцінка саме на вазі.
І тоді, звісно, це проблема, тому що людина буде постійно мати велику кількість думок про вагу, про харчування, вона буде, неможливо буде спиратися, знаєте, на будь-який там додатковий позитивний досвід в спілкуванні з друзями, з колегами. Вона часто буде, ця людина, просто не мати часу в голові на інші думки, тому що все буде про те, що скільки з'їсти, як це на мене повпливає, як це обміряти цю вагу і так далі. Тобто вагу в смислі, в сенсі цей по їжі. Це, ви знаєте, описали якийсь період мого життя, коли ці всі думки, вони просто залазять тобі в голову, там сідають і виштовхують всі інші. І для інших там просто не залишається часу. Якщо говорити ще про таку однотипову анорексію, є ще така компенсаторна поведінка, як фізичною активністю спалити все, що наїла. Або, наприклад, дуже така велика турбота про м'язову масу, про те, щоб бути сухою, щоб м'язи світилися. Це така історія популярна для фітнес-культури, для фітнес-центрів, фітоняшків, фітоняшок є така історія. Це моя особиста історія в якийсь період життя, я такою теж була. І тут я би попросила вас прокоментувати таку історію. От, наприклад, я турбувалась про те, щоб не про цифру на вазі, але я турбувалась про те, щоб у мене було мало жирової тканини і багато м'язової, тому що це нібито гарно, коли світяться м'язи, м'язи – це ж про здоров'я, правильно? Але ж кількість жирової тканини, вона нам вона важлива, і жирова тканина нам теж потрібна. Попрошу вас прокоментувати, чому діапазон жирової тканини важливий, тому що забагато жирової тканини – це не дуже добре, але замало жирової тканини – це теж не дуже добре. Так, ви вірно дуже кажете. По-перше, те, що ви кажете, фітнес-культура, там є досить велика частина людей, які травмовані об дієти, і, відповідно, коли вони курують інших людей, вони дають такі ж самі стандарти в харчуванні, в опікування, і стандарти як сприйняття тіла можуть бути передаватися до тих, хто приходить, таких тренерів для людей. І це дуже погано, звісно, дуже-дуже погано. Але менш з тим, якщо говорити про жирову тканину, то вона, по-перше, захисна функція. Тобто вона амортизатор, якщо говорити по-хорошому, тому що вона навколо органів знаходиться теж внутрішніх. І те, що всі бояться цього висцерального жиру, то, що кажуть, він взагалі має бути в нормі, тому що нирки лежать на її типу, як на жирових подушках, якщо казати, так, і нирки при кожному нашому кроці, вони мають, трохи сотрясіння отримують невелике, і коли є адекватна жирова подушка, тобто нирки забезпечуються як додатковими амортизаторами, тобто вони лежать комфортно і не мають постійного струсу. Це перше. Друге, навколо, в принципі, органів має бути трохи жирової або не трохи, але має бути, скажімо, якась кількість жирової клітковини, тому що це терморегуляція. У нас внутрішні органи мають на вищу температуру, ніж температура поверхні тіла, там 36,6. Тому що там багато крові, і, відповідно, кров має не переохолоджуватись, і жирова тканина оце робить термозберігаючу функцію. Тому люди з дуже низькою кількістю жирової клітковини, вони мають таку, знаєте, як мерзлявість. Вони постійно окутуються великій кількості тим шарів одягу. І навіть влітку можемо побачити худеньку дівчину в худі, наприклад. Так? От. Далі, це гормональний наш такий не буфер, а енергетичний фон для побудови гормонів. По-перше, вони, в принципі, будуються з жирів, тому жири мають звідкись братись. А друге, для побудови гормонів має йти енергія. Енергія теж береться з жирового депо. Далі, що ще? Там в жировій тканині в нас частина токсинів, які надходять, там з їжею, наприклад, там барвників купа, які там не водорозчинні, а жиророзчинні, вони знаходяться в жировій клітковині, теж там вони базуються.
Тобто можна сказати, що це такий орган, як зберігання частково як відходів, наскільки б це там, ну, це некоректно звучить. Тому що, знаєте, у людей з розладом харчування є таке відчуття, як нібито забрудненості тіла через певні продукти. Але це, ну, фізіологічна якби функція жирової, якщо казати, клітковини. Ну, і ми не стерильні, і так, кисень не стерильний. Так, тут я, знаєте, якби це повітря підкреслюю, тому що це може бути, як, знаєте, формувати ще додаткове упередження, що нібито вона не має бути, тому що тоді не буде токсинів. Але вони будуть десь в інших містах, в кістках, наприклад, лишатися. От. Потім, якщо ще говорити про жирову клітковину, то... По-перше, це якби врода ще, якщо казати так, тому що наше лице, воно багато має жирової клітковини, очі лежать на жировій клітковині теж, тому що наша очне дно, глазниця, очниця, вона зробиться жировою, вислана жировою клітковиною. І тому очі в нас запавші, коли ми дуже сильно худнемо. Це не досить негарно, це старіше зовнішнє обличчя. Впадають дуже сильно щоки, тому що то теж все худне. І просто плюс роки виглядає так. Дівчата, які постійно займаються сушками, да, фітнес-тренерки, і вони можуть це робити в досить агресивний спосіб. Ви бачите, ви можете бачити, як в них досить виглядає не по їх віку лице. Ну, воно таке, наприклад, я згадую своїх знайомих, так, я можу згадати, що це більш таке зморшкувате обличчя в доволі такому молодому віці. А от менструальний цикл може залежати в жінок від кількості жирової тканини? Та, напряму. Я ж казала, що це буфер, та основа побудови статевих гормонів, тому це не тільки у жінок пропадає ерекція у чоловіків, тому що немає звідки братись тестостерону. І це, до речі, проблема буває часто у бігунів, у марафонців, коли вони занадто худнуть при вимушених фізичних навантаженнях високих, але не коригують рівень харчування, енергії, яка надходить, і тоді падає рівень тестостерону. В мене є в досвіді лікування марафонець, він любитель, не атлет професійний, але він прийшов тоді, коли вже склалася така проблема, він не розумів, чому якби він дуже здоровий спосіб життя веде, багато ж рухається, все, але мало їсть відповідно. І вже коли наступила еректильна дисфункція, то, ну, лікували разом з урологом, треба було вже давати гормони ін'єкційні там. Відчуття ситості, голоду від кількості жирової тканини буде залежати? Так, теж. Це через гормон лептин, правильно? Так, так. Який, в принципі, теж виробляється в жировій тканині. І загалом, як оце теж дивна штука така у людей з анорексією, коли зменшується жирова клітковина в кількості, то має рости відчуття голоду, але за рахунок дуже великого, це анорексія з обмеженням, без блювоти, яка без очищень будь-яким способом, не тільки за рахунок блювоти, то жирова клітковина, вона зменшується, а людина вольовими зусиллями зупиняє відчуття голоду. І тоді з часом воно пропадає. І гормон, відповідно, хоче викликати це відчуття голоду, але фактично мозок, знаєте, щоб не збожеволіти, можна сказати так, він зменшує імпульси по відчуттю голоду, і людина тоді отримує, як і всі люди з низькою вагою, яка досягнута прям змушенням себе, не через там хворобу будь-яку іншу, то вони мають відчуття легкості і енергійності від того. І це теж еволюційний механізм. Це коли я розповідала про печерних людей, були люди, які мали низьку вагу. Відповідно, тоді зароджувалася хвороба генетична анорексія, та ген анорексії, і це зарахувалося за позитивну мутацію, тому що під час тих тривалих епізодів без їжі були люди, які отримували відчуття задоволення від низької ваги, від малої кількості їжі. Вони компенсаторно піклувалися про інших, тобто вони віддавали свою їжу іншим. Тобто це позитивна мутація, тому що плем'я мало більше їжі, а хтось, ну, в принципі, не боровся за нею і нормально себе почував.
Тобто біля таких людей були, по-перше, люди, хто міг більше вижити за рахунок розділення їжі. І люди з анорексією, вони ж компенсаторно мають поведінку, вони відгодовують інших, умовно кажучи, тому що не можуть себе погодувати. Тому це позитивно було для племені і для загалом виживаності людського роду, тому це закріпилося. І люди з анорексією зараз мають ті самі поведінкові особливості. Підтверджую, тому що коли я була в такому епізоді розладу харчової поведінки, в епізоді своєї анорексії, то відчуття голоду придушене давало мені в результаті ейфорію. Я дуже добре пам'ятаю цю ейфорію. І, можливо, коли треба було прощатися з такою своєю ушкоджувальною поведінкою, мені було десь трішки і прикро це відпускати, бо я розуміла, що я позбудуся цієї легкості, цієї ейфорії. І, до речі, компенсаторна поведінка дійсно так, тому що я могла нічого не їсти, але насмажити батькам там якихось млинців, коли ще це був підлітковий вік, уже в старшому віці я там могла якісь пиріг виготовлювати з якихось там цікавих борошон різних, борошна різного змішувати, ну щось таке. От таке воно було, так. Це дуже цікаво, і дуже цікаво так слухати і розуміти, що а звідки ви знаєте про мене? Тому що розуміється, що це не тільки про мене, така от є людська особливість. А хочу ще перейти до такого. Ми от говоримо про обмежувальні типи харчування, про анорексію різну, але переїдання, його теж можна вважати розладом харчування. Так, є. Як з ним працювати? Є різні переїдання. По-перше, переїдання – це норма, якщо почати. Це не є розлад, тому що всі люди переїдають в нашому житті. Давайте згадаємо там Новий рік, Пасхи, щось таке, чи просто не знаю, гості прийти до бабусі і там поїсти смачненького, тому що бабуся сильно готувалася. Да? Тому так буває епізодично у всіх. Поїду до бабусі, хоч наїмся. Так, це нормально. Або прийшов в ресторан, там кудись в кав'ярню, принесли за велику порцію, теж не вгадав з розмірами і переїв. Це окей, буває. У людей з переїданнями це зовсім інші типи переїдань. Тобто це переїдання, по-перше, повторювані, вони повторюються постійно, і це переїдання, які можуть бути заплановані, наприклад, там людина точно знає, що вона буде мати ввечері в тому, яку вона звикла заїдати певною кількістю або певною їжею, або певною кількістю їжі. Це завжди переїдання, які закінчуються фізіологічним і емоційним дистресом. Тобто їжа в буквальному сенсі, знаєте, як під горлом стоїть від кількості. А по-друге, людина має сильну провину, сором, каяття, постійно після того ще і рестриктивну поведінку. Тобто я так вже наївся, так наперся, як вони кажуть, я відчуваю себе, і вони часто люди, знаєте, такі погані слова про себе кажуть, що я там свиня, корова, там і все такі недобрі про себе вислови. І після того я змушений наступного дня щось, знаєте, як не робити, тому що я хочу себе посварити за це. І я не буду вечеряти, я не буду їсти вуглеводи, я відмовлюсь від солодощів, щось, або взагалі буду на воді, там, на кефірі, там щось чи таке. На сухому голодуванні. Так, щось я буду з собою робити, бо я провинився, я погано вчинив. Тобто людина, яка має ментальне здоров'я і не має розладу харчування, переїв, окей, буває, але нічого страшного, не буде. І фізіологічно ми після переїдання навіть хочемо менше їсти, після кав'ярні десь ми ввечері можемо обмежитись дійсно салатом або якоюсь там канапкою, бо не можеш вже поїсти, не хочеш. І буває, і наступного дня менше їж. А люди з переїданнями, вони будуть спеціально це робити, тому що себе треба посварити за таку поведінку погану. То перше, як дійсно, знову ж таки, від кількості переїдань на день або на тиждень залежить важкість цього стану. І, відповідно, або воно перебігає лікування з ліками, або без ліків. Ліки направлені на стишення потягу до їжі, на можливість повернення вольового контролю. Тобто, я якби хочу їсти, я бачу їжу, але я не переїдаю дійсно величезними порціями, я можу обмежитись, відчути, як
контроль, як і люди без розладу. І зменшення загалом іде харчової зацікавленості. Тобто я знаю, що є інші способи розваги, самопідтримки, загалом щось ще в житті мене додатково цікавить, крім їжі. І тут це зменшення харчового інтересу. Це ліки можуть забезпечити. Але от ви її питали, як працювати, тобто чому має бути мультипідхід, тому що ліки відміняються, а людині треба дати досвід, крім ліків. Та? Тобто поки йдуть ліки, це у нас є вікно можливостей, коли є достатній вольовий контроль, щоб людина навчилася харчуватися, щоб вона вміла в інший спосіб себе підтримувати, загалом знала, що таке адекватне харчування, систему побудувала самопіклування через їжу. Тобто такий спосіб працювати. Тобто тому і працює у нас там лікар, там дієтолог або нутриціолог працює з цим, додатково працює психіатр за потреби, психотерапевт, якщо там вже є розлад харчування в ходу значний. Ну і таким чином з цього виходити. А зараз ми перейдемо вже до нашої постійної рубрики «Питання аудиторії». Отож, питання перше. Рахування калорій може провокувати РХП? Ну, знаєте, як може провокувати РХП, а може і не провокувати РХП. Тому, знаєте, хто це буде робити? Є люди... Таке сленгове слово, але вони досить стресостійкі, просто, знаєте, як з товстою шкірою, скажімо так. Це такі пофігістичні люди. Ну, порахував він там день-два, людина ця калорія, зрозуміла щось приблизно, ну, що треба було. І все, він більше, взагалі, знаєте, як не згадує про це, йому воно не цікаво. І нічого. А є люди високосенситивні, вони... Тривожні часто бувають, вони досить приймають інформацію близько до себе. От порахувала декілька днів така людина калорії. І вона потім розуміє, по-перше, що це точка контролю, якась стабільність, зрозумілість прийшла в харчування. І вже якесь порушення незначне починає привертати тривогу ще більшу. І людина починає розуміти, що окей, напевно, мені краще... все ж таки рахувати, тому що тоді збільшується тривога, дискомфорт, який з'являється, і я краще це порахую, мені буде краще. Я б тут ще так, як людина, яка деякий період, довгий період рахувала калорії, додам таке, що тут залежить, з якою ціллю ви взагалі почали це робити. Якщо це ціль едукаційна, зрозуміти, скільки ви їсте, деякі калорії, в чому містяться, це одна історія. А якщо це спосіб, як Тетяна от сказала, щоб взяти себе під контроль, спосіб обмеження, тоді ну, можна більше про це подумати, чому ви вдаєтесь до такого методу. Наступне питання. Як ставитись до інтервального голодування? Особливо я його не застосовую ніколи в роботі, тому що, знову ж таки, це спосіб обмеження, і спосіб обмеження, не через, який приведе, частіше за все, до компенсаторної поведінки, або до метаболічної адаптації. Тобто і так може бути. Людина може не бути з компенсаторною поведінкою, якщо в неї досить сильний вольовий контроль, але якщо вона застосовує цей метод як зручний для, не знаю, схуднення або для загалом життя. Перше, якщо людина не має проблем зі здоров'ям, їй комфортно, хай робить, що хоче. Тобто в такий спосіб їсть, який зручно, якщо це не відбивається на стані здоров'я. Інше, якщо постійно повертається компенсаторна поведінка, тобто проблема постійна у нас з, відповідно, переїданнями. Або, наприклад, якщо людина після інтервального голодування його витримує через там болі, нудоту, теж навіщо його... витримувати. Але якщо говорити з медичної точки зору, він є в протоколах, наприклад, там Американської діабетологічної асоціації по корекції ваги у людей з діабетом. Він рекомендований, цей спосіб корекції ваги. Але якщо теж подивитися на протоколи, там досить обмежувальне харчування офіційно пропонується. І в тих самих протоколах стоїть такі ремарки, що постійні схуднення і набір ваги ще більш вражає стан здоров'я, ніж стала вага, стала висока вага, щоб ви розуміли. Тобто дуже обережно треба підходити навіть до цих рекомендацій по офіційних по харчуванню.
Не в інтервальному голодуванні, по-перше, ще залежить, яке це голодування. Та? Якщо це 16 на 8, це одна історія. Якщо це там уже більше, там день голодування, два, це вже зовсім інше, це небезпечно так робити. Але мене, наприклад, турбує те, що фокус уваги на їжі може набагато більше загостритися через оцей інтервальний проміжок. І для людини це може стати от якраз якимось таким тригером небезпечним тої самої ж компенсаторної якоїсь такої поведінки харчової. Так, ще раз підкреслю, візьмемо людину з інтервальним голодуванням, яка там їсть 2,5 там, рази на день. Великі порції, немає обмежень, вона там і десерти їсть, і щось, ну, їй комфортно, вона гарно це переносить. Окей, і вона вільно відходить від таких своїх правил, якщо ну, там може і інакший бік поїсти. Є інша людина, яка дуже негнучка взагалі в сприйнятті інформації світу. Вона тільки так, і вона дуже переживає, якщо вона відійшла від цих правил. І вона страждає від них, тому що вона хоче ввечері інколи там з друзями щось поїсти, або там з чоловіком, знаєте, або там з партнером посидіти десь в кав'ярні, але не може. Не може порушити ці правила. І епізодично вольовий контроль падає. Ну, тобто, знаєте, проблема там, не знову ж таки, на роботі, зі сном. І починається компенсація. Замовляю все, що бачу, або готую все, що знаю, і з'їдаю це. Ну, навіщо так робити, відповідно? І останнє питання, коротко попрошу. Як зрозуміти, то РХП чи просто люблю їсти? Є критерії хвороби розладу харчування. Всі люблять їсти, люди тільки з анорексією не люблять їсти, і то епізодично в житті, а всі люди в нормі люблять їсти. А при розладі харчування в нас є певні діагностичні критерії. Ви або відповідаєте під них, або не відповідаєте під них, і все. Я тут тільки підсумую, можна, якщо вже є такі думки і питання, звернутися до фахівця, до дієтолога, до психіатра, і вони вам допоможуть з цим розібратися. На цьому будемо завершувати. Пані Тетяна, дуже вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Це була програма «З понеділка». Мене звати Катерина Мацюпа, і моєю гостею сьогодні була лікарка-дієтологиня Тетяна Лакуста. До наступних зустрічей. Слухайте, думайте. З понеділка.